Вітаю усіх. Ми сьогодні вирішили затриматися у Анатолія Ілліча і записати ще одну передачу. От це серія нагальне. Підписуйтесь на наш канал, для початку нагадаю, пишіть нам запитання. І розпочну я якраз з відповідей на запитання одного нашого постійного дописувача, не буду називати його ім'я. І він нас запитує: адекватні люди вірять лише в себе, надіються на вірних, а не на віруючих. Ідуть шляхом пізнання, спираючись на знання, відаючи. Тому відаючі – зрячі, а віруючі – сліпі і наївні. Тож кожен власний обирати сам для себе свій шлях. Ну, гарні такі слова взагалі. Ну, тут може навіть додати нічого не можна. Все 100% сказано правильно, тому що вірити можна тільки в себе. Ми вже говорили. В свій розум. Свої вчинки, свою совість перш за все, обов'язково не забувати про совість. Якщо ти віриш, все прекрасно. Довіряти можна там близьким, рідним, друзям, але довіряти. І у нас через нерозбериха, через віру і довіру якраз і є, тому що люди не можуть розібратись, де довіра, а де віра. Навіть в філософських трактатах, я якраз сьогодні продивлявся, чомусь так, то чітко немає визначення, що таке віра і що таке довіра. І там плутають. Ну, українська мова відповідає. Довіра. Довіри. Тобто, для того, щоб вірити в себе, треба пройти довіру, якісь шляхи, якісь зробити кроки, щоб щось зрозуміти і так далі, і так далі. І тільки тоді ти станеш вірити в себе. Інакше... І дуже часто користуються... Вірою саме попи. Попи, котрі роблять з вас, прив'язують до якоїсь секти чи церкви, це одне й те, що секта, що церква, і роблять з вас рабів неіснуючих богів. І що найсмішніше, що це люди попадають в таке певне рабство, в котрих виховується меншовартість. Через християнську церкву ще й меншовартісна юдофілія. Що ми бачимо на наших виборах, ми чітко бачимо, люди, меншовартість просто з них пре, знаєте, пре. Я просто дивуюсь, ви знаєте і про мову, що меншовартісна людина, якщо з нею говорять російською, вона з української перейде на російську. Чого? Хай він переходить на твою. Зрозуміло. Він не розуміє, скажи деякі слова, переклади для дурака тупого російського, але ти говориш своєю мовою. Я, коли мандрував в Європі, в усіх слов'янських країнах я розмовляв тільки українською. Мене прекрасно всі розуміли. Вас не розуміють росіяни. Це їх проблеми, а не ваші. А в наші люди одразу переносять на себе проблему і маємо те, що маємо. Ну, да. Як сказав колись мій вчитель, один з перших, що кожна проблема має своє ім'я. Якби ім'я свого власника. І не беріть на себе чужі проблеми, вирішуйте свої, а нехай ті решта вирішують свої. Я ще одне слово, ви розмовляли. Українська мова наскільки прекрасна, і вона дійсно від сприйняття. Віра. Відати ра. Ра в собі. Відати, так. Ра – це енергія, яка тебе створює. Да. Перша основа. Ра – це ти віддаєш, бо тому що ти народився, ти відразу, ти вже твориш. Тому що ти спостерігаєш світ. Відати ра. Мир. Це ми зра. Це ж елемент, це ж правильно, це ж вірно. Це ж ми разом з першою основою. Тоді мир на світі. Тоді мир на світі. Коли ми вібруємо, ми сприймаємо нашу першу основу. Тоді мир. Ми разом. Ми всі разом мира. Мира. Миру, кажуть миру, мира, так. Тобто миру. Ми разом з ра, ми разом з сонцем, ми разом з тією енергією, яка нас створила. Сонце не все не в буквальному, а в тому полі, яке нас створило. Ми з першоосновою, ми є своєю першоосновою, якщо по вищій степені. А запитання прекрасне. Прекрасне. Так, він там, це перша частина. Друга частина в нього стосовно вільності духу. Поправте, підкажіть. Я так розумію, що наш дух вільний настільки, наскільки ми його спроможні звільнити від обмежень свого усвідомлення. Тому тільки сильний дух може творити, а обмежений лише прагнути на свободу. Саме з цієї причини ті, хто
поневолює власний дух, говорять про нього, що він бентежний та невгамовний, і цим приписують йому неконтрольованість і хаотичність, та вважають його схильним до негативних проявів і впливу на стан душі. Моя думка така: досягаючи гармонії душі і тіла, ми звільняємо дух від матеріальних обмежень, і він стає нашим помічником, а ми здобуваємо натхнення. Саме тому, досягаючи самовладання, ви отримуєте наповнення, тобто пробуджений вільний дух. Ну, насправді так і є взагалі-то. От коли ми дух не тримаємо в собі, а слідуємо цьому духу, даємо йому проявитися в нас повною мірою, тоді тільки ми можемо відчувати силу і енергію. А якщо ви не сприймаєте цю енергію, ну ви ще можете 500 гривневу купюру побачити там картину нашого сковороди, нашого філософа, духовної дуже людини, там іде фонтан духу і різні сосуди, да? І наскільки ти можеш прийняти, стільки тобі дається, і будь-якої енергії. І чим у когось відро, у когось така маленька скляночка, у когось ще щось, хтось ложка, а хтось взагалі не сприймає, поставив собі парасольку. Ну, кожен сам собі вибирає. Тим паче, що ці штуки, ото є та парасолька, яка закриває взагалі сприйняття, а то носять деякі там народи, люблять. Так, так, так. Дуже, дуже класне запитання, але в запитаннях є відповіді одразу, причому досить нормального духовного рівня. І я навіть здогадуюсь, хто це написав, але людина, яка на шляху духовності. Але тут одне єдине, що треба сказати, він дійсно сказав так вірно, що ми своїм сприйняттям, якось він сформулював там, ну тут треба одне зауважити, те, що людина проти духу, ну що таке людина, ну і своїм сприйняттям, і що таке її дух? Пізнавши тільки свій дух, тому що дух – це духовне існування, воно за межами всього часу, матерії і так далі. Це наша основа. І тому його обмежити неможливо. Можна обмежити своє сприйняття, яке не буде пускати цей самий дух. А дух не можна чи скривдити там, чи щось йому зробити. Просто його не сприймати можна. От те, що роблять от з нашими головами, з нашими думками і так далі, коли людина не сприймає тим, ким вона є. А от але проти духу нема ніякої сили. Тобто дух – це є наша сила, це є наша основа, наше все. Це наша сутність. Це наша суть. Ну, це є такий анекдот, то, що один приходить доктор, я, говорить, свиня. Ну, я кажу, ну, навіщо ви себе так ображаєте, там ще щось. Каже, ні, ну, я хотів сказати, що дійсно, свиня, мені хочеться хрюкати, там ще щось, там, в грязюці, там, в багнюці, ковирятися, там, їсти прямо так з відра. Все. Ну, ти каже, ну, не розуміло. Доктор, так ви мені допоможете? Ти каже, ні, навіщо допомагати? Ми вас лучше відгодуємо до Пасхи. Ми вас відгодуємо. Тобто ви хотіли бути з людей, ви будете з людей. Хочете бути духовним, будьте духовним. Від кожного залежить, що він вибирає. Так, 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 так. Єдине, що людина, котра вибрала духовний шлях, вона пізнає себе у втіленнях, котра не вибрала духовний шлях, вона буде постійно втілюватися в новому тілі, і все починати з початку. Оце і називається колесо сансари. Якщо хтось буде читати ведичну літературу, побачить. Ну, от якраз таке запитання в нас є. Чого людина помирає взагалі? Чого? І чому вона зараз втілюється знов і знов? І багато раз там, ну, там і по 1000 втілень, і по 10 000, кому як вже там йде. От чого це? От якраз от ми... Так, так, так. Ну, по-перше, скажу вам так, що інакше бути не можна. В матеріальному світі наш скафандр швидко зношується. Швидко зношується наш скафандр, тобто наше тіло, вибачте, котре ми отримали при народженні і виростили його. Мало того, ми ще й додаємо це зношення алкоголем, екологією, кармічними напрацюваннями. Тобто ми тіло ще й ухитряємося протягом свого пожиття ще й знищувати. Тому наш скафандр треба міняти. От і він природньо так закладено, що ми його міняємо. Єдине проблема в чому, якщо людина себе усвідомлює цією духовною сутністю, то в наступному житті вона може згадати попереднє життя і попередній досвід, і в цьому житті вже не повторювати тих помилок, які були раніше, котра не усвідомлює.
Все буде починатись спочатку, все буде починатись спочатку, і все буде починатись спочатку. І таким чином, це дуже низький рівень, трошки вищий від тваринного, але недалеко. Тому головне людині стати на духовний шлях. Що таке духовний шлях, ми вже 100 разів розповідали. Причому деякі кажуть, як? Та почни з того, що ти будеш усвідомлено працювати на роботі, усвідомлено знаходитись вдома, усвідомлено їхати на роботу, усвідомлено приїжджати з роботи, усвідомлено виховувати дітей. Все робити усвідомлено, і це оце є для тебе духовний шлях, для тої людини. А далі піде ще краще. Підрозок. Ну, да, смерть, вона взагалі-то не обов'язкова. Я називаю смерть, це помилка життя. От якщо ви граєте в комп'ютерну... Немає іншого. Ні, є. Якщо ви граєте в комп'ютерну гру, дивіться, от є приклад комп'ютерних ігор, да? От там, ну, хто там грав якийсь Принц оф Персія, там, чи ще якісь там ігри, то він знає, що от він там іде, на якомусь етапі він зберігся, оце зафіксувався в колесі Сансари. І потім пройшов там на інший рівень, там, скажімо, то, що там його вбили, він знає вже, як підготуватися, якийсь там меч взяв там відповідний чи ще щось, і зрештою він може вийти на інший рівень. От відкриваються двері, коли він там виконав всі завдання свого життя. І от багато хто от цих завдань ніяк не може своїх виконати з життя. Тому йому доводиться на такий збережений етап повертатися, доки він не дійде до кінця. Ну, ми знаємо, що, наприклад, цих комп'ютерних ігор, вони достатньо реалістичні. От, наприклад, і там, якщо ти вже всі завдання виконав і двері ці вже відчинені, то ти можеш повернутися хоч наперед туди, хоч назад, пошукати ще якісь там, ну, не знаю, якісь там драгоцінності чи ще щось там забрати собі. І тобі вже нічого не загрожує. Чого? Тож ти ці завдання виконав, ти тоді господар свого життя. І вже рештою так. І настільки ці ігри були реалістичні, що, наприклад, була така в Америці, особливо там раніше це все пішло. Пам'ятаєте, десь років, може, 10 тому чи 15, діти застрілювались багато хто. Бо вони думали, що він може себе вбити і потім почати спочатку цю гру, йому там щось не подобалося. І зараз там трохи там ці сценарії ігрові внесені зміни, що ти не можеш там себе вбивати, щоб не було так, як в житті. Настільки реалістично. Ну, це такий приклад комп'ютерний, так? Але зрештою, якщо поступає, у нас, дивіться, більшість людей живе, як казав Анатолій Ліч, і вони цим алкоголем там ще закривають собі і так ті забиті духовні канали. І до них не перестає поступати ця божественна енергія, енергія духу. І чим менше цієї енергії поступає, тим важче жити. В нього він старий, от я зараз там, ми працюємо з деякими людьми, які вже мають достатньо багато віку, до речі, молодше за Анатолія Ліча. От Анатолій Ліч бігає, стрибає, купається в воді, а там уже з ліжка встати не може, там не ходить нічого, хоча в своєму житті нічого тяжкого людина не робила взагалі. І тяжче там, чи ручку, там, чи мікрофон вона не піднімала. Але в нього немає сил, він все вже, він приготувався міняти скафандр. Чому? Бо всі канали забиті, в нього немає енергії. Він ніколи не працював на духовному плані. І якщо ви будете працювати на духовному плані, то спочатку ви продовжите своє життя на дуже достатній період, щоб ви могли ще щось вирішити. А якщо взагалі отримаєте просвітлення, то тоді наступає безсмертя, в тому числі і фізичному тілу. Йому не обов'язково вмирати для цього. Ну, Марія хоче щось сказати. Це так до дитинства хочеться згадати. Мати розповідала, коли починала сміятися голосно, дуже, ну, так, то зупинявся пульс і серце, тому що людина, ну, дух, він просто виходив з тіла, завдяки тому, що він не дуже важко було затриматись в тілі. Якось так. Але вже коли дух усвідомлює тіло, він тоді починає керувати цим тілом. Це процес. Звичайно, що є різні духи і різні тіла, але хочеться сказати, от ми ж говорили в одній з передач, що там коли зігота, цей вибух енергетичний. Це торсійне поле, можна так його назвати, так? Це торсійне поле якраз і є тим початком нашої біології, нашої фізики, нашого цього всього енергетичного поля, яке створюється завдяки початку, це серце. З серця створюється все, і в серці оцей вибух, він, ну, не, це є, створюється такий тор енергетичний, як наше тіло. І от завдяки цьому вибуху, цьому світлу, цій енергії, вона постійно, тому що наше серце – це є торсійне поле. І коли ми, як люди, усвідомимо те, що де наш, починається, де наш дух, не в місці, не місце, це точку в тілі, а взагалі початок нашого існування усвідомити,
тоді ми зрозуміємо, як твориться наше біологічне тіло і як воно удосконалюється завдяки саме оцьому торсійному полю. Це торсійне поле може, воно в будь-який час працює, Ми лише завдяки тому, що нам, ну просто наука ще не дійшла до того, щоби ми, якби, по-перше, ми признали себе як духовні істоти, а не як тіло. Це раз, оце на землі потрібно, щоб це прийшло до науковців, до усвідомлення. Вони зараз ганяють по колайдеру дві частинки, щоб знайти оту енергію Бога. Але вони повинні розуміти, що вона знаходиться всередині того поля, яке є матеріальне, яке є тонкоматеріальне, яке є, вона з другої сторони знаходиться. І тільки завдяки її вибухає оце торсійне поле. А та енергія духовна, це якраз і є ми, це цей дух. І він знаходиться всередині всього існування. А всередина всього існування знаходиться у нас, в нашому полі. І наше існування починається саме в матеріальному плані з цього вибуху. І це і є породження цього Всесвіту і так далі. І це є наш Всесвіт. І ми, як ця енергія, ми, якщо ми усвідомимо, що ми, що ця енергія дозволяє проявляти на себе, тоді саме ми зможемо, скажімо так, удосконалювати своє енергетичне поле і своє біологічне тіло. Але це процес, це треба усвідомити, що ми є середина всього існування. Але це не мозку, це процес прийняття самого буття, самої істини буття, яка існує зсередини нас. Дозвольте два слова з цього приводу сказати, тому що я не згоден, що існує безсмертя тіла. Я не згоден з цим. Це дуже добре, що ми з вами маємо інші думки. Скафандр, який би не був, він зношується все одно. Як би ми не сприймали, як би ми не працювали над цим, ми можемо продовжити життя цього скафандру на досить великий період, але все одно скафандр треба змінювати. І скафандр, високодуховні люди, коли приходять в інші тіла, зверніть увагу на дітей, котрих ви знаєте. Одна дитина в 2 роки вже з вами розмовляє як старенький дід, тобто вже все говорить, вже все розуміє, все усвідомлює, сама усвідомлює себе. А деякі в 4-5 років тільки починають, абсолютно більша маса, в 4-5 років тільки починають нормально говорити. Тому духовних сутностей легко розпізнати, якщо ви цього хочете. Багато батьків не хочуть цього і не звертають на це увагу. Тому ми маємо ще зробити якусь передачу по вихованню. Але це інше. А тому я вважаю, що ми неправильно розуміємо слово безсмертя. Безсмертя тоді, коли ми приймемо, усвідомимо і зрозуміємо, усвідомимо, що ми безсмертні, війдемо в своє духовне тіло, народимось і одразу себе усвідомимо знову. Тому це і буде безсмертя. Да, я себе пам'ятаю попереднє життя, я себе пам'ятаю ще одне, я знаю, чим я займався тоді, і я знаю, чим я сьогодні буду займатися, я навіть знаю, чим я буду займатися в наступному житті. Це і є безсмертя, але це не безсмертя тіла. Тіло є скафандр, це матеріальне тіло, це біологія, котра не має безкінечності. Біологія у нас кінцева. Це моя думка, і ви можете її приймати так, або не приймати, але я на цій думці вже давно стою. Ще кілька слів доповнення. Будь ласка. Саме от наше от вся поле, яке створює от ця матерія взагалі, вона створена завдяки енергії, завдяки цьому торсійному полю. Це торсійне поле завжди має свою нову програму. Через центр йде зовсім, тому що одна планета, то також те саме торсійне поле, але створює зовсім інший вид, навіть зовсім іншу енергію. І це має також кожне біологічне тіло, іншу програму. Але у нас є навіть лінія долі на руці і так далі. У нас є от точки. Ми можемо змінювати через усвідомлення. Вже звичайно, що коли людина приходить до просвітлення, вона тоді стає безсмертна духом, тому що вона не буде забувати після смерті,
тіла, після смерті тіла. Так, вона, якщо вийде з тіла, вона буде в курсі, коли вона виходить з тіла, і куди вона йде, і так далі. Вона буде керувати цим процесом. Цим процесом. Але є варіант того, що зараз Земля змінюється. Чому цю інформацію, ну, скажімо, послухайте спочатку. Зараз Земля змінюється як програма. І от це торсійне поле, прийшло інше, воно якби як програма починає змінювати матерію. Тільки через усвідомлення нашого біологічного тіла, як того, як змінного, як того, що може трансформуватися, змінюватися із, ну, ми знаємо, що атом змінився і так далі, він може на деякий період, бо тому що ми, коли ми прийшли на цю землю багато тисяч років тому, то ми дуже довго жили у біологічних тілах. Ми жили тисячі років. І це було наше, але в нас було тіло не таке щільне. Я згідна абсолютно з цим. І от це зараз змінюється, і тому, скажімо, гравітація навіть починають розуміти всі вчені, що хто цікавиться, що гравітація починає змінюватись і буде змінюватись на планеті. І завдяки цьому не те, що воно буде безсмертним у всіх, чи там щось буде, воно зможе продовжити віку, трансформуватися, продовжити віку, а далі просто стати тоншим. Тому що ви не згідні, тому що я розумію, тому що наше тіло створювалось дуже довго. Оце от тіло фізичне, воно щільніше від того, що були колись ми по 10 метрів зросту. Це були зовсім інші, легші тіла і так далі. Зараз це тіло зовсім інше, але і це тіло має можливість трансформуватися через усвідомлення. Це процес. Ну, давайте скажемо нашим... Це одухотворення матерії називається. Нашим слухачам, що це питання завтрашнього дня. Бо сьогодні ми можемо говорити про це, але ми ще жодного не бачили безсмертного. Говорити можна, як в тому анекдоті, говоріть і ви, знаєте, але говорити можна, що буде завтра, я не проти цього, але сьогодні цього немає. Ну ми знаємо Сен-Жермена, ми не знаємо його особисто. Ми знаємо його в тонкому тілі зараз, але ми не знаємо його в тілі біологічному, розумієте? Ну, чули, по крайній мірі, інформацію, котра говорить про 600 років так. Життя, про 700, по 800. Ви знаєте, зараз, якщо читати Біблію, там теж і Абрам, і Сара, і жили, ну, да. Вони... Але це, стоп, вже є люди, котрі розшифрували це, там рахувалися роки місяцями. 800 місяців, порахуйте, скільки це років. Ви розумієте? Тому, давайте так, що буде завтра, я не проти, я за. Але сьогодні... То не розшифрували, то вони знайшли пояснення, доступне їхньому мозку. Так. А я думаю, що не розшифрували там. Ну, це, давайте так, будемо... Завтра буде триматися завтра. Свого, того, що людина прийшла до усвідомлення, і жити, продовжу себе працювати головне, над процвітанням цієї матерії, щоб ця ноосфера наповнювалась духом. Ну, навіть при цьому світлим, треба, торсійним. Навіть при цьому всьому нам треба допускати таку можливість у своє поле, що вона так і існує. Тож, як ми допустимо, що такого не існує, то його ясно, що не буде існувати, як ми говорили в попередній програмі. Я кажу, що кожен тримається. І вже тоді, якби продовжити тему таких великих варіантів, таких великих пластів духовних, так? Таке питання є. Якщо все в нас є, всі думки, всі ці усвідомлення, які там хтось винайшов, ми знаємо, там закон Бойля-Маріота, вони одночасно винайшли, тобто це свідчить на різних точках планети, там один був, наприклад, там священником, інший був якийсь вченим, і вони одночасно одну і ту ж там радіо, там Попови, Марконі одночасно, там ще щось так, да? Тобто свідчить, що це якесь знання, які йдуть ззовні весь час, і навіть дійшли до того, що якщо хтось там фантастичний якийсь фільм знімає, то ці всі фантастичні речі, які там відбуваються в тому же фільмі «Аватар» там, чи ще десь, це десь вже є така цивілізація, яка точно так живе, це все є. Тобто придумати нічого неможливо. Всі думки десь вже є. І всі там винаходи десь є. І все таке зрештою. Якщо так допускати, що все десь вже є, от ми тут живемо, тільки сприймаємо якісь інші пласти усвідомлення, то як же тоді розвивається дух?
Якщо він все це вже знає, все це вже є, як от він розвивається? Чи він не розвивається, він такий стаціонарний, в нього все є? І от такі запитання. Дух може розвиватися в двох напрямках. Сам над собою, це перше, як зараз будемо говорити про це. І друге, над удосконаленням свого фізичного або біологічного тіла, як про що ми говорили щойно. Так. Він може удосконалювати. Про це ми не будемо говорити, ми вже говорили. Про яким чином дух працює сам над собою. Ну, по-перше, не можна сказати, що дух знає все. Наше духовне тіло або сутність наша еволюціонує, проходить дуже багато етапів в еволюції, і вона може щось знати досить однобоко, тому що пройшла еволюцію, скажімо, от в тій частині космосу. А в цій частині космосу вона не проходила еволюцію, тому вона наша сутність пізнає цю частину сутності. Скажімо, наша духовна сутність не проходила еволюцію в біологічному тілі або матеріальному тілі. Вона прийшла сюди для того, щоб пройти оцих десятки, сотні життів, котрі тут живе на Землі, чи на іншій планеті, немає значення, на матеріальній планеті, для того, щоб здобути цей досвід. Досвід – це та штука, котру можна здобувати безкінечно. Тому що все пізнати неможливо. Так, наша сутність знає багато. Так, наша сутність знає дуже багато. Тому наше завдання – поєднати з нашою сутністю для того, щоб знати також наш розум, щоб більше знав. Але не треба хвилювати за те, що сутність не еволюціонує постійно, тому що процес пізнання безкінечний. Ну, зрозуміло, так якщо все вже є, і там ніщо, там ще щось, так? Ну, що воно може пізнати, якщо все ніщо? От якраз це ніщо і пізнає. Розумієте? Тому що пізнавати треба все. І воно творить, так. Але тут треба розуміти, що от ноосфера нашої планети, бо тому що це питання зачіпає і ноосфери, скажімо, нашої планети. Кажуть, що в ноосфері є все, людина лише щитує інформацію. Ну, винаходи. От там, та Тесла, там всі. Значить, вчені і поети, в принципі, і все. Так, ноосфера над нашою планетою – це одне, ноосфера над Юпітером – це зовсім інше. Треба це зрозуміти. І вона, оця ноосфера, завдяки тому, що люди обмежили своє існування взагалі, обмежили своє життя, завдяки тому, що вони обмежили час свого проживання, людина дуже мало пізнає, потім народжується і знов в тій програмі крутиться, тому що життя дуже важко обійняти при цій програмі, знову ж таки, яка вважається матеріальною, бо на Землі оця матриця матеріальна, форми, і тільки дотримування. Людина думає, ага, що мені треба одіти ці штани там, і це все це обов'язково потрібно, бо ну, таке життя. Але крім цих штанів, вона нічого не бачить. Доки людина не признає те, що вона є, перш за все, духовна істота, доти ця ноосфера наповнюватиметься лише матеріальними здобутками. А як ми знаємо, що одягу вже нашито дуже багато. І тому от зараз ера Водолія. Ера Водолія, вона для того, щоб якби, розширяти своє ментальне поле пізнання. Це вже ж ноосфера змінюється. Від нашого вибору, знову ж таки, в кращу сторону чи в гіршу. Але от те, що все є, тут не все є. І там не все є, і в центрі галактики не все є. Все прокручується і повертається знову ж таки, тому що твориться нове через цей дух, який знаходиться в ядрі. От все, от пробув людина, пробула, повертається до цього. І цей дух, так би мовити, через оцю енергію, котра, тому що чим більше людина здобула, чим більше сутність здобула цього енергії, досвіду, тим сильніше вона може проявити навколо себе
Ну, все, от, все оце. От. Вона, тим більше вона, по-перше, сприймає все. Вона сприймає тонкощі цього світу, вона сприймає красоти, там, вібрацію, вона чує, вона збоку бачить, ну і так далі. І таким чином, от сутність, набуваючи досвіду, тому вона от тут виходить, що ну, якщо заглибитись далі, значить, не залежить від того, скільки колес сансари вона пройшла. Головне, як вона сприйняла свій досвід, як вона несе свій досвід, і на якому рівні, ну так би мовити, тому що вона зрозуміла, усвідомила, вона прийняла, як вона прийняла, як вона проживає, бо інколи людина в наступному житті губить те, що знайшла в минулому житті. Вона його розтрачає, ну це процес. Це дуже довга розмова насправді. І ми, якщо будемо заглиблюватись, то. Але от оцей про оце, що ноосфера, і в ній є все, в ній можна знайти тільки завдяки сприйняттю. Вона доповнюється, вона наповнюється, ця ноосфера, тільки завдяки, коли ми розширюємо свою свідомість. Тоді, от ми пізнаємо щось нове і доповнюємо ноосферу. А це ми наповнюємо, ну, ми через вище я. Тобто все-таки ми щось пізнаємо. Якщо ми відкриваємо свою вищу сутність, то через наш, от, через наше сприйняття ноосфера стає іншою тільки завдяки тому, що ми відкрили оцю нашу духовну основу. Зрозуміло, можемо ми дати такі знання, яких до нас не було, туди додати? Звичайно. От. Тобто це означає, що те, що там ми творимо, його ще не було. І ми сприйняли. Не було взагалі у Всесвіті? Всесвіті взагалі. Думаю, що ні. Ну так, а що все є, то тоді що ми творимо? Ні, так чекайте, правильно сказала пані Марія, не все до нас доходить. Є певні фільтри навколо Землі, котрі не пропускають. Скажімо, Менделєєв отримав таблицю свою 76 знаків, здається, чи 79. Але перший був ефір. Але ж зараз їх 128, здається. Ну, там більше, мабуть. Так. Тобто, чому перше отримав тільки 79? А тому що він не знав більше. Розумієте? Значить, вони не доходять. Сприйняв. І він би не сприйняв їх. Він для нього от 79. Цього достатньо. Так, цього достатньо на цей час і на цьому рівні його знань, хоча знання у нього були найвищі на той період над всіма хіміками, але найвищі не на сьогоднішній день, а на той час. Тому справді фільтр існує. Фільтр існує, тому що якщо ми були всі генії, то нас би тут нікого не було. Ну, тут, нас би тут нікого не було. Згадаємо історію і вібрації під час цього, де коли були битви, і так людина навіть не сприймала синій і жовтий кольори. Синій і жовтий — це вже доведено, що якийсь період часу люди просто не бачили синіх і жовтих кольорів. Тобто це були не українці, вищі, точно. Вищі вібраційні кольори, яких просто не сприймали люди. Mm-hmm. Отже, ми беремо просто час, коли зараз підіймається вібрація, людині дано, якщо вона лише прийме те, що вона дух, те, що вона духовна істота, те, що той дух треба пізнати, покласти надзвичайні зусилля. Прийняти себе таким, як ви є, прийняти всіх, побачити, що це все гра, за грою щось більше, заглибтися в тиші свого серця, що у вас всередині і що навколо вас. Ви тоді зрозумієте, що ця вся гра не просто так, що вас той образив не тому, що вам той сказав не для того, щоб, а для того, щоб ви прийняли навіть те, що він сказав про вас. Бо він його бачить, у вас як дзеркало своє погане. Ну так, те, що він сказав, не просто так, тому що він обмежений знаннями, тому що він обділений, він не розуміє те, що він творить. І йому треба через нашу, поповнюючи нашу ноосферу нашим сприйняттям, донести, яким чином, от ми доносимо те, що якщо ми прийдемо до себе, то нам відкриється. Ну, зрозуміло. А процес пізнання безкінечний. Зрозуміло. Так все-таки ми щось, значить, нове творимо, то, чого не було ще до нас. На нашому плані так, на нашому плані. Ну, це відкриваються двері, щоб оці нейрони почали сприймати трохи більше, а дзеркальні нейрони, ви знаєте, що... Ви говорите на матеріальному, а він запитує на духовному плані. Ну, на духовному. На духовному плані
Якби ніхто не творив нічого нового, то дух би не розвивався. Дух, потрапляючи на нашу планету, потрапляє в певну тюрьму. Скажімо так, в певну тюрьму. Це я так грубо називаю, але в певну обмеженість. Певно обмежене коло, називаємо так. І ясно, що йому треба вийти з цього кола. Я вже кажу про дух. Так. Да, він знає набагато більше, ніж знає наш біологічний мозок. Ну тут він знає набагато все. Більше. Так. Тут, але тут він знає все, а у Всесвіті поки що ні. Бо він обмежений. Його основа знає все, просто так. Його основа знає все, а от сутність... Та, що тримає цей дух, вона знає лише свій досвід в матеріальному плані. Правильно, на тонкоматеріальному. От в цьому колі, в цьому земельному так, колі. Так, так. На тонкоматеріальному, як це все відбувалось, ми можемо через своє ДНК, яке якраз має всю інформацію сутності, прочитати все. Лише почавши це читати і сприймати, вже тоді голова починає працювати по-іншому, ви знаєте, як це робиться. От. Але цим ми тільки доповнюємо і розширюємо нашу ноосферу. Це робота. Ви розумієте? Тому що без того, що якщо ми не будемо відкривати свою силу космічну спочатку, а аджна – це космічна, і ти аджну не купиш ні за які долари, пішовши до всякого гуру, ти аджну анахату не відкриєш ні за які франки, поїхавши до якогось там не знаю куди, не підкупиш ніяку церкву для того, щоб... Ви розумієте, що аджна – це космічна інформація, це вже тобі відкривається, ти вже знаєш, що таке та зірка, що таке це аджна. Вішутка – це діяльність велика, яку ти вже можеш робити. Цей Садгуру, якраз він в нього відшутка, тому він такий дієвий, в нього все навколо. Розумієте? Він же ніби прийняв просвітлення. Якби він думає, що це просвітлення, але він вже дуже багато, дуже до високого духовного рівня добрався. Розумієте? А аджна – це вже космос. Люди добрі. І це не купите ви ні за які гроші. Це тільки розвивати і відкривати в собі. І при тому самостійно. Так. Того, що все правильно. Самостійно. То, що ніхто за вас не може накачати вам там ніхто. Правий м'яз там, чи лівий там, чи ще якісь. І ви тоді оці карти, котрі, якщо ви підніметесь над цими колодою карт, над шахами, і побачите, як все працює, тоді вами управляти ніхто не буде. Ви будете розширяти цю ноосферу нашої землі і робити велику справу. Допомагати людям пізнавати себе. Ми будемо розширювати, але тільки для себе. Але якщо у нас буде колектив, тоді ми будемо для колективу розширювати. А якщо вся земля, от тоді ми вийдемо за межі оцього обмеження, котре є. Людина, котра є відкрита аджна, вона діє просто так на людей. А, да, так. Вона просто сидить, допомагає, нічого так, не говорить. Так, але люди можуть не сприймати його, тому що вони не на цьому рівні. Так. Оце проблема. Але хто, от є одиниці, які просто пройшовши, вже щось сприйняв. Так, так, так. Енергія діє. Так. Так що діймо. Незалежно, радіймо. Радіймо, так. Ну, навіть якщо, скажімо, ви не зрозуміли, про що тут йдеться, але все одно воно подіє, можливо, пізніше дійде, як то кажуть. Радіє. Да, так. Я в ашрамі Саїбаби чув пісню, як індуси співають. Радий Кришень. Кришень. Я ще запитую у них, а чого ви співаєте Кришень? У вас же ж Кришна. А тому що так написано санскритом, і ми мусимо співати, як в першоджерелі, Кришень. І вони співають «Радий», чуєте? «Радий», Кришень. Повторюють наші кумирів. Ну, зрозуміло. Ну, таке питання, я думаю, що треба буде ще обговорити декілька разів, тому що воно тільки починає прояснятися. Да, ми якби його зараз озвучили, і зараз воно буде відкриватися і далі, далі. Будемо повертатися до нього. Ну, і з того великого повернемось трохи вниз, сюди, до наших баранів, як то кажуть. От, чого таке запитання задають часто, коли людина стає на духовний шлях взагалі, то в неї там змінюється дуже часто в гіршу сторону матеріальний стан, там фінансів перестають поступати. Там взагалі, то, що сім'ї там розпадаються, це таке, що люди там не збалансовані. І як, як правильно відноситися до грошей, щоб все-таки вони були? Ось таке запитання.
прикольне. Тому що, ну, я сам по собі знаю, що ті, ну, я колись там займався грошима, як то казав. Як, до речі, цього було, як його там у Еклесіасті книги написано, що він подумав, що все діло в задоволеннях. Він там всіх там, як то кажуть, і всякі почини погрузився, напився і випив все, і зрозумів, що правди немає, як то кажуть, по-нашому, і пішов далі. Потім він подумав, що все справа в грошах. І він там написано, заробив усі гроші у світі. Усі, всі в нього. Тільки в нього гроші ні в кого немає. Ну, він, правда, не розуміє, що якщо всі гроші в нього, то гроші – це цінність, бо ніхто ними не може користатися. Але зрештою, да, розумієте, які гроші, що і зрозумів, що правда не в грошах. Так? І ми тут, ну, як стоючи зразу на духовний шлях, ми розуміємо, що раніше ми там займалися тільки матеріальним, а зараз треба займатися тільки духовним, то все фігня. І все, і немає грошей. І доходи такі. Чому валиться? Да. Запитання дуже класне. Значить, це елементарно насправді, але в чому проблема? Тут є дуже великі розходження. Тому що коли людина пізнає духовний світ, вона змінює частоту свого сприйняття, а це означає, вона виходить за межі цієї матриці, в якій гроші, папір має цінність. Папір має цінність. На цьому плані духовному, а вона не розуміє причини, тому що розум не працює, вона сприймає це папером простим, підсвідомо, розумієш? Вона це сприймає, Бог папером, а цінність в природі духовному, в духовній, не брати земну матрицю, а в природі духовній цінність має те, що має більшу енергію. Тобто все живе має цінність. Людина духовна, котра йде на духовний шлях, вона цінить гору, джерельну воду, цінить сонце, цінить все, що має ефір, духовну енергію. А папір вона сприймає як папір, яку вона має цінність. І тому підсвідомо вона це не притягує. Її тягне лізти на гори. Її тягне пити воду, її тягне до якогось там їжі, її тягне ще щось там, але вона не просто змінює свої пріоритети, виходячи з матриці цього. А для того, щоб відповідь, тому що тут вже голова налаштована на відповідь, так? Для того, щоб матеріально не втрачати, а нормально себе комфортно відчувати, потрібно знати не те, що хотіти, а розуміти, що тобі треба жити в матеріальному світі, і тобі не треба обов'язково розуміти, що тобі, в тебе повинні бути гроші. Треба усвідомлювати через ефір, як ти сприймаєш духовна людина ефір, що от будинок там, він має, ну, ефірну енергію, тому що він з каменю, з піску, з цегли, з дерева. І що ти хочеш не в купюрах, тому що ти як духовна людина, не сприймаєш гроші. Ти сприймаєш дерево. І тоді вже будуй своє, якщо ти духовна людина, тобі це вийде. Тому що все є ефір, все є ця енергія. Саме жива матерія. Людина духовна виходить просто на духовний, на рівень живого життя. Не матриці, яка тут запрограмувала всіх людей на цей обмінний процес. І саме от тільки так, як то кажуть, є такі фрази, що ангели розуміють тільки, ну дерево, там те все, а не розуміють саме системи фінансової. Систему фінансову придумала сама нижча вібраційна якби структура, ті сутності, для того, щоб полонити оце все живе людину, і щоб вона саме віддавала енергію цій фінансовій системі. А духовна людина не сприймає, вона сприймає цей папір, вона дивиться, вона хоче його мати, вона розуміє розумом цінність, але вона не знає, як це зробити, тому що вона не її не сприймає цінність, як цінність. Розумієш? І так виходить. І тому тільки вона втрачає. Треба правильно розуміти, що тобі треба. Все. І тоді все відпадає. І тут починає працювати та сама формула. Треба прийняти це. Що так. Ти піднявся, ти не опустився. Так. Ти піднявся над оцим матеріальним.
ти став більш духовний, і для тебе природа вже є набагато більшою цінністю, ефір, ніж, скажімо, ніж папір, ніж золото. Ну, призрянний метал. Так, до речі, метал, золотий, це високочастотний метал. Так, ще да, більш-менш, так, а от так, папір... Дійсно, paper. Да, тому ти піднімаєшся, а піднімаючись, ясно, щось все втрачається. Живе для тебе. Живе, і так. Ти хочеш жити в живому, і тому так. Ти не хочеш папір, то сприйняття, ти розумієш, розум розуміє, а сприйняття не розуміє. Да. І тому тобі треба не хотіти папір, а хоті, значить, себе відчувати комфортно там з дерев'яну підлогу. Там ще щось то-то, а не папір сам. Тоді людина тікає з міста, з бетону, і тікає десь в село. І починає сама вирощувати... Але вона хоче живе. Так, хоче живе. Починає хоче вирощувати живе. Сама собі грабузи і картоплю, для того, щоб харчуватись не хімією, яку нас годують в Києві. Так, оце одне із кроків. А для того, що... Я кажу, такі дрібненькі моменти, так. Але це... Просто треба розуміти, що так. Це... Просто вона виходить з матриці і не доганяє цю матрицю. Це підйом, а не опускання. Так. Це підйом, розумієте? Ну, називається дауншифтинг, да? У цих наших, як там називати? Це зовсім інше сприйняття. Англійських братів, так? Дауншифтинг, тобто спуск вниз, да, називається. Вона не розуміє, але, оце цінність цього паперу вона не розуміє. Справа в тому, якби, що багато людей тікають навпаки з життя, да, і не живуть у містах. І, до речі, в мене, от я захотів би цю передачу закінчити, скажімо, цитатою з Пілєвіна, вона на російській мові, не знаю, читаєте російською чи прикласною? Російською. Віктор Пілєвін, ну, да. Москаль, що зробиш? Діточка, от о житті не можна розмишляти. Сидя от нее в стороне. Жизнь — это то, что ты делаешь с миром, а мир делает с тобой. Типа как секс. Если ты отходишь в сторону и начинаешь про это думать, исчезает сам предмет размышлений. И на месте жизни остается пустота. Вот поэтому все эти созерцатели, которые у стены на жопе сидят про пустоту и говорят, у них просто жизнь иссякла, а они считают, что все про нее поняли. Про жизнь бесполезно думать, жизнь можно только жить. Вот это Пелен сказал, да? И вот, в принципе, я вважаю так, що оцей, ну, втеча з міста, наприклад, як багато хто там думає, що я вже тут не можу знаходитись, тут мені всі люди погані, недуховні, я от поїду там десь, сяду в стороні від цього життя і буду там вирощувати собі там якісь там овочі, фрукти збирати там, а взимку там я працював весь час, я буду насолоджуватися творенням, я буду ліпити з глини, я таких бачив. Вони дуже багато людей думають, що духовність заключається в тому, що ти десь закриєшся в цьому, як його, будь-чому. В бункері. В бункері, і сядеш, і ти, в тебе наступить духовність. Mm. А ти будь медитативним в полі найбільшого хаосу. В будь-якому полі. Тебе, ти будь собою, будь в контакті, стань тим життям в будь-якому полі. Так. Тоді ти себе проявиш. А як ти будеш в бункері, ти себе не проявиш. Як найбільший хаос навколо тебе, а ти найспокійніший. Оце є Це ти якраз і навіть спілкуйся з найтакими агресивнішими людьми і тримай цю частоту. Оце якраз називається центральна вісь. Да, один момент я можу сказати. Треба навчитись навіть лаятись спокійно в серці. Спокійним серцем. Це однозначно. Зовнішня поведінка, а внутрішнє тиша. То, що люди не розуміють таке, і іноді краще сказати, вжити якесь там слово таке нецензурщина, до нього швидше доходить, ніж ти йому будеш пояснювати там. Є таке, нічого не зробити. Особливо в армії, до речі. Да? Поки ти будеш йому говорити, товариш солдат, там чи як там, пане, приляжте, бо тут летить для вас бомба якась, да? Ти його вб'ю десь раз. Ти можеш сказати йому, твою мать, ну, поди. І все, він впав там, і все. Ну, а саме головне, стане, кому ми знаходимося. Тож, ще раз нагадаю, підписуватись на наш канал, писати нам запитання вам, наші шановні глядачі. Ми їх стараємося розглянути в наступних програмах. Щасти нам усім. Дякую. Дякую.